Григорій Судаков, я казав, два м'ячі забив, і дуже важливі м'ячі. Перший з македонцями і зрівняв рахунок із Мальтою. Друже, ти... Шко, не жартуй з мене. Так, ну але ти насправді важливу роль відіграв. Як тобі вдається це, от так, забивати такі м'ячі з допомогою суперників? Прошу. Магія. Це магія? Кажеш, Сашко. Я ж казав, я вже вийшов на такий рівень, що я коли віддаю пас, то там захисників свої ворота забиваю.